Доброго вечора всім. Прийшла з роботи. Спеціально хочу засняти таке відео, не дуже привабливе. Дивіться, що твориться за листя, що за листя падає. Таке враження, що дійсно вже осінь. Сьогодні 20 серпня. Спека на даний момент уже 8 година вечора. Спека 32. Води в криниці мало, так що поливати нічого не буду. Буду йти по течії. Нічого не можу зробити з цим. Треба це прийняти, заспокоїтися. І по відру води вилью під гортензії, тому що вони дуже страждають. Бачите, листя похилили, негарно виглядають. Але сьогодні я маю настрій такий. О, мої собаки бісяться. Маю такий настрій. Сьогодні зрізала піони. Зрізала піони і зрізала астильби. Дивитися на них більше не могла. У мене піони під черешнею було коло. Воно все полягло, полягло і стало коричневе, страшне. І там у мене були астильби під вазоном тим бетонним. Також вже коричневий геть. Тому я подумала, що вже ті піони, все, що мали набрати, то вже набрали зеленого листя. І більше я їх терпіти не могла. І ось воно вже... А, і позаду за... Ялівцем козацьким, тим, що в мене там обрізаний, позаду в мене зростала волжанка, одна з кущів волжанки, також її вже прибрала, бо вона була коричнева і негарна. Тому вже помалу-помалу вже вимальовується осінній сад, хвойні виходять на першу лінію, вже бачите, я навіть і ялівцями вже бачимо, і ту я там позаду, вже воно якось зовсім по-іншому. Звичайно, ще буде сипатися дуже листя, і це все буде. Я сподіваюся все ж таки на якийсь дощ з часом, бо ж треба поприбирати город, але менше з тим. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми агресорами рослинами, своїми. Будете в коментарях, додавайте, що ви вважаєте за агресором, що вам заважає вашому садочку і що ви посадили по незнанню або тому, що ви його просто хотіли. Ну, почнемо, звісно, з кампсису. Кампсис. Ой, це моє улюблене жахіття, знаєте, і люблю, і ненавиджу, і все одночасно. Дуже він мені подобається, він дуже колоритно виглядає, його ці трубочки, які тримаються півліта, і от на криниці тут він мені гарно, і на хаті, ото, що я показувала на будинку, він так гарно в'ється, все в ньому чудово, все гарно формується, легко наростає, будь-що закрите. Але дивіться, де кампсис тут, і де ми бачимо кампсис... Ось тут, дивіться, ось, викорчувати його не можеш, його можна просто обірвати. Тут приблизно десь 2,5 до 3 метрів він пустив свій пагінець. І так само у мене от на ті траві, кругом, де тепер листя, от на ті траві так само він проростає. Коли коситься, то я його кошу, а тут просто вимикую. Для мене це, ну я не скажу, що самий головний агресор, у мене є май. Ну, не то, що противніше, ну, має гірша рослина в цьому плані, але почала я звідси. Кампсис, це перше. Далі, я йду до рослини, яка подобається багатьом, не дуже вона відома, але вона в мене зростає, і це є у мене японська айва. Оцей кущ Хеномелес, по-моєму, якщо я правильно вимовляю, то Хеномелес, мені здається. Він самий ранній кущ, він квітує, я викладала в YouTube коротке відео, він квітує рожевими квітами, воно просто нереально, воно дуже гарно виглядає. Такий він весь кущ цей, ну тепер я його формую таким зонтиком. Нижній ярус не тому, що я його хочу, а тому, що я не можу з ним зборотися. І ви розумієте, що я так собі, є у мене думка, що навіть якщо б я його хотіла викопати, я його не викопаю. Бо він зростає, я зараз вам покажу. Він зростає, ось бересклет, і поміж бересклет, бачите, оце є воно. І вирвати його неможливо практично. Він так само для мене, це... Ну, для мене це він дуже жахливий, дуже. Оця нижня поросль, я її вирізаю. Колись воно було просто кущем, просто один великий кущ, але я його з часом, ну, так заголила, підв'язала до плоту, бо тому що він розвалювався. Ну, і поки що ми його терпимо. Поки що так, як є.
Отак він у мене і буде, я його от терплю. Отак він весною дуже колоритно виглядає, тому хай росте. Для мене це, ну, весняна квітка, він дуже ранній. Ранній, гарний. До речі, на ньому потім, можливо, були би зелені яблука, колись у мене були. Вони не їстівні, вони тримаються на кущу цілу зиму. Пташки навіть його не їдять, такі вони кислі. І він продається в інтернеті за досить гарні гроші. Ну, не знаю. Мені не подобається. Він у мене рожевий. Не теракотовий, а такий рожевий. Кому цікаво, там в Ютубі десь є сторіс коротка. Далі. Я хочу, далеко я відійшла, хочу вам показати ще одного агресора. Ось вона. Юка. Юка. Маю з нею досвід. Юка не так сильно розростається, як, наприклад, японська айва або камсис. Але юку викопати не так просто. От ви хочете її викопати? Тут у мене колись така була доріжка, і тут трохи зростала юка, вона мені дуже подобається. Я люблю юку. Я буду терпіти її агресивність, тому що вона вічно зелена. Вона, бачите, низ я її підрізала, там також я її почистила знизу, і вона гарненько виглядає, буде виглядати так цілу зиму. Не розпадається, тримається, дуже мені подобається, як вона квітує. Ніколи не бачила я, щоб вона чимось хворіла, вона в мене досить давно. Ну, юка – агресор. Ось вона собі там пустила поруч, і все. Я ото можу викопати і пересадити. Далі. Це з кущами. Ну, як з кущами? Юка вже не кущ. Далі, як це не дивно є, але для мене конкретно агресором є м'ята. М'ята – це просто, можливо, у мене немає кущової м'яти, тому я так думаю, ну, у мене м'ята – це просто жах. Я мала ось тут м'яту, ось, в одному місці. Один невеликий кущик. І вона лізе, і лізе. Дивіться, навіть ось тут. Ось, коли я її тягну, ну, тепер не вийшло, коли я її тягну, то витягується такий здоровенний пагін. Ось, якщо бачите, і воно повзе, і повзе, як пирі. Звісно, м'ята має гарний запах, вона корисна, але якщо ви її десь посадили, то це все. Все. Для мене це вже агресор. М'ята для мене це також таке жахливе. Це я зараз покажу ще в одному місці. Дивіться, що за листя. Я вже хочу плакати коло цього листя. А черешня ще, до речі, зелена. Це так, це воно сипеться вже півліта через спеку. Дивіться, який у мене кущ м'ят. Ось. Я її фактично, можна сказати, вона у мене занесена з армерією. Тут у мене армерія, невеликий кущик. Вона у мене випадково занесена. І все. І вона вже заполонила. І вона повзе, повзе. Якби так повзли гортензії, квітували, то ми були би задоволені. Далі для мене агресор – це ясколка. Ось вона. Але я її не рахую проблематичною, бо тому що вона, я її посадила тако краєм, мені так подобається. Ну, тепер, звісно, нічого не гарно, але все рівно. Вона дуже декоративно виглядає, але насправді вона є агресор, і вона лізе, і лізе, і якщо їй дати можливість, то вона буде лізти вам в квітник. У мене з цього боку трава, вона не дозволяє, а з того боку я постійно там прохожуся, підсапую, то тому я з нею мирюся. Також у мене агресор очиток. Очиток їдкий, але я ще не зрозуміла, де він має бути. Мене всі попереджали, ось такий він у мене плачевно тут виглядає. Мене всі попереджали відносно нього, але я хотіла, бо тут раніше на цьому місці колись був старий гараж, і тут був пісок, і все, що сипалося колись у мого батька Жигуля, бензину, трохи масла, ну, гараж такий був, звичайний гараж. І оце от саме на цьому місці. І тому тут так все тупенько зростає, бо землю додатково я не підсипала, просто скопали те, що було. Просто під рослинки трохи додаю поживного, звичайного городнього ґрунту, але тому тут тяжко все росте, навіть, бачите, трава не хоче. І от оцей очиток їдкий, я його посадила тут для того, щоб, я розумію, що він весною буде гарненький, ну, поки що не так. Ну, я знаю, що він агресор. Ну, і взагалі, мені здається, що всі очитки, як ми бачимо, то всі вони повзучі. Повзучі. Тому я буду це мати на увазі. Але, звісно,
все рівно вона мені подобається, ці очетки, і хай ростуть, буде менше використовуватися кори. Також є у мене рослина, я думаю, що я її вивела повністю, але бачу, що не особливо. Ану, попробую туди дійти. Ось оце у мене лишилося тут за плотом, я їй дозволила тут рости вже. Це є айстра. У нас на це кажуть айстра, вона така фіолетова, фіолетова, пізньоквітуча. У нас її називають покровкою. Ось зараз, ну ще ні, вона у нас квітує тепер, починаючи тепер і до покрови, тобто до жовтня місяця. Тому у нас її називають покровкою. Вивести покровку також практично неможливо. Вона має надпотужне коріння, вона заполоняє великі площі, велику площу, і в ній дуже люблять заводитися мурахи. Я знаю багатьох своїх сусідів, які вивозили цю покровку тачками на сміття через те, що в ній дуже люблять заводитися мурахи. Вона у мене зростала спочатку одним кущем, потім я навіть не помітила, як вона в мене заполонила досить велике місце. Я її була вивела, ну де-не-де вона все рівно проривається. Ось оце покровка, така вона фіолетова квіточка, айстра вони, ну садова айстра, мені здається, вона по-правильному називається, точніше вам не скажу. Але це також один з агресорів таких потужних. Вона ніби непогано виглядає, вона буває вищою, нижчою, виглядає ніби непогано. Ну, якщо розібратися по суті, то вона також така потужна, потужна рослинка. Звісно, вийшла звідти, там комарі кусаються. Не комарі, а навіть мушка якась ніби комаря нема. Звісно, можна сказати, що агресором є деякі злакові. Осоки, там, наприклад, от у мене там є одна осока, дівчата казали, що агресор, я згідна з ними, бо тому що бачила, але вона мене там в кутку за газовою трубою влаштовує десь у мене зараз. Я... Коти мої валяються всім. Ще раз, дивіться, красотунчик пінесетом. Да. Ось, бо він був агресором, хотіла би я це бачити. А це мало того, що посади ще й носися з ним. До речі, бачите, тут юка теж як гарно виглядає, і тут вона мене влаштовує. Десь то є. Взагалі, якщо розібратися, то всі рослинки у своєму вигляді є, ну, якщо вони мають таку природу розростатися, то не можу всіх називати агресором. Ось отака у мене є оця трава, осока, дівчата мені підказували. Мороу, по-моєму, чи що. От така вона зелена. З цим казали дівчата, що дуже агресор. Але тут в кутку за газовим розпредільником воно мені дуже подобається. Тим більше у мене з цього боку верба. Верба не дасть нана. Хто пам'ятає, я нещодавно її стригла. І знову вона така кучеряшка. Люблю її дуже. І дивіться, до речі, той барбарис, про який я говорила, що він у мене пропав. І дивіться, який він тут на нього. Гарнюнчик такий. Так я й не зрозуміла, чому пропав. Ну, деколи рослині треба просто, напевно, пересадитися на інше місце. І ще я можу сказати про агресора. Це є ось оце, оці заячі вушка. У нас їх садять. А, до речі, дивіться, у мене тут так само, оця, тут краще є видно, оця айстра, айстра, садова айстра. Фіолетова багаторічна, оце що я казала, покровка. У нас називається покровка. У мене середнього розміру висоти, вона буває вище, нижче. Тут колись теж вона зростала, я її вивела звідси, але бачите, вивести практично неможливо. Ось вона там, ну, вже переквітує, і там я її вже і потім приберу. І от оці заячі вушка, також вони у нас їх садять по бордюрам, вони так гарненько виглядають. Таке воно, але тепер, звісно, все непривабливе. І ще, до речі, я забула, бо я її майже кругом повиривала, брунера. Брунера звичайна, не біло-зелена варігатна, а просто звичайно. Якщо ви посадили десь брунерку і тішитеся тим кущиком, то пройде деякий час, і ви не будете знати, як його знищити. Вона тіньолюбива. Дуже тіньолюбива, вона любить прохолодні місця, але на сонцю горить, є отака неприваблива, як у мене там виглядає, але це теж просто жах, оті голубенькі цвіточки, вони такі маленькі, але насправді воно є теж, також є агресором,
один з найкращих, можна сказати, представників агресорів, це є брунерка також. Ну, я сколка, я казала, я її контролюю. Ну, отак, отак, коротенько я вивела, не знаю, чи все розказала, чи про всі рослинки розказала. Що маленька, жарко тобі, моя дівчинка. Дивіться, як то жарко, жарко, все, все це. Ну, і так от легонько я розказала, можливо, про щось забула. Але мені здається, тако дивлячись... Ну, є такі, от живучка, наприклад, бачите, вона мені дуже подобається, вона вся лежить, звісно, спекотно. Живучка, мені подобається, що вона агресор. Так само цей арабіс, іберіс, боже, завжди, от в кожному відео я маю сказати, що я не пам'ятаю, як їх звати. Мені вже, чесно кажучи, незручно, але реально, є арабіс і є іберіс, і невелика така, в словах невелика різниця, і тому він квітує білим, і мені подобається, і хай він тут агресує, я навіть забрала каміння, щоб воно росло так, як йому хочеться. Просто деякі агресори нам зручні і подобаються, а деякі вже те, що маємо. Але, ну, і від... А, ще одне, у мене є сумах. Він невеликий, я його коли садила, це оцтове дерево, я знаю, що він агресор. Я готова терпіти його паруслі, бо я дуже його хотіла, той сумах, мені його відщепили. Як він мені подобається, ті такі теракотові червоні листя, яке воно у мене у знайомої, він сформований у вигляді... Ну, ніби як на штамбі, хоча він не на штамбі, він просто так виглядає. Він нереально гарний. Восени над криницею, так як у мене отут камсис, а так у неї сумах. Він такий гарний, що це просто взагалі. І я його посадила, да, я його посадила, він уже у мене досить височенький. Він за парканом, ми його будемо бачити, як все буде добре, ми його будемо бачити вже навесні. І я буду його формувати, і я готова терпіти те, що він агресор. Бо він ніби в сторону городу, я думаю, що йому там буде зручно. Ну і мені також з ним. Ну ось так, коротенько я розповіла про свої агресори, які має, можливо, щось забула. Пишіть в коментарях, які рослини-агресори у вас, які вам реально ну, докучають, як це вірно сказати, які реально, ну, так як мене, то вони дістають оцей, той самий камсис, той самий японська айва, багато що я кажу кожен раз, от все, от уже цього року, і все, вже я з цим буду боротися, але приходить сезон, вони гарні, вони прикрашають, і тому ми з ними миримося. Всім гарного вечора! Пока-пока, спокійної ночі, чекаю вас в коментарях.